Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Заводській об'єднаній територіальній громаді сьогодні відкрили оновлену школу естетичного виховання Центру народної творчості. На її ремонт витратили понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Понад 940 тисяч гривень профінансувало агентство США з міжнародного розвитку USAID за програмою децентралізації «Добре». І 925 тисяч – це кошти громади, повідомив координатор із комунікації програми «Добре» Михайло Цьомик. Більше про відкриття оновленої школи дивіться далі у сюжеті. У відкритті школи народної творчості взяла участь директорка регіональної місії Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID Сюзан Фріц. Успіх подібних проєктів, які я бачу, це не тільки підтримка нашої програми, це відбувається і завдяки ініціативи громади і вашому внеску у цю роботу. Всі проєкти, які я бачу, як ця школа, наприклад, сподіваюся, вона буде гарною можливістю для молоді. Ця школа, яку ми сьогодні відкриваємо, дасть нові можливості дітям, щоб вони реалізували свій потенціал. Дуже багато поетів, артистів, художників саме з громад. Я сподіваюся, ця школа сьогодні дасть можливості для розвитку багатьох дітей. Учні виконують народний танець і грають на музичних інструментах спільно із представниками «Добре». Мені дуже подобається навчатися, це вже останній рік, я 6 років ходжу на бандуру і я вже закінчую. Дуже гарно. У школі навчається 140 дітей, каже директорка школи Наталія Папушак. На даний момент в нашій школі функціонує 4 відділи. Музичний, як завжди, найбільший. Відділ образотворчого мистецтва, відділ хореографічного мистецтва і свіжо відкритий 6 років тому відділ театрального мистецтва. Богдан Буденчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Добре, це п'ятирічна програма, що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується агентством США з міжнародного розвитку USAID. Завдання – допомогти створити умови для розвитку об'єднаних громад, повідомив Михайло Цьомик. За його словами, програма USAID «Добре» працює у 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській і Тернопільській. На Тернопільщині «Добре» співпрацює із 18 територіальними громадами. 36-річний українець, який вночі з 7 на 8 грудня вбив двох заробітчан з Тернопільщини у польському місті Доброслав, зізнався у скоєному. Інформацію про це нам сьогодні підтвердив уповноважений консул України в Любліні Василь Павлюк. Подія відбулася 8 грудня. З повітової поліції Полава прийшло повідомлення, що 8 грудня в місцевості Доброславу знайшли два трупи, які по документах належать громадянам України. Пізніше ми отримали вже більш детальну інформацію, прізвище, імена загиблих. І так само ми отримали інформацію, що затримали третього винуватого події, які фактично вони підозрюють здійснені злочини, теж громадянин України. Він є зараз затриманий, знаходиться в СІЗО в Пулавах. Зараз прокуратура веде слідство по цьому питанню. Ми вже маємо дані, хто загинув, кого звинувачують, і фактично він признався в скоєнні даного злочину. Ми зв'язалися з Україною з пані Оксаною Кучер, її родичка загиблого, де вона взяла на себе відповідальність про перевезення до України тіла двох загиблих. Нового року, фактично про 2 роки, в нашому моєму окрузі, це і 3 воєводства, Підкарпатське, Люблінське і Підляське, більше 30 осіб. Це різні випадки були, це і дорожньо-транспортні пригоди, це і звикла смерть, і так само вбивство. За інформацією польських поліцейських, обвинувачений працював із загиблим на одному розсаднику за тиждень до вбивства 2 грудня. Він проник до житла заробітчан та викрав 2400 злотих готівкою та особисті речі вартістю 50 злотих. Далі, за словами поліцейських, чоловік у ніч із 7 на 8 грудня увірвався до кімнати своїх земляків і зарізав їх. 35-річному Володимиру Боднару він завдав 18 ударів ножем у груди та живіт, іншому заробітчанину Петрові – 5 ударів ножем у груди та шию. Чоловіки загинули одразу після вбивства. Чоловік забрав із кімнати 200 доларів, а тіла залишив на місці злочину. Їх знайшли близько 13 години 8 грудня. 36-річному українцеві Сергію польські правоохоронці інкримінують вбивство з особливою жорстокістю, крадіжку та проникнення в чуже житло. Покарання за це від 12 років в'язниці. 10 грудня польський суд помістив українця до СІЗО на 3 місяці, повідомляють люблінські поліцейські. Завтра, 30 грудня, на Тернопільщину відправлять тіло загиблого в Польщі.
51-річного заробітчанина Петра його мають провести у Чорний ліс Борівського району, звідки він родом. Про це повідомив голова села Чорний ліс Іван Гершон. Другий вбитий – 35-річний Володимир Бодна, родом із села Загір'я з Борівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця вбитого Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, на сьогодні зібрали 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. Трьох людей, які вчора потрапили в дорожньо-транспортну пригоду біля Чистилова, прооперували. Стан травмованого пасажира автобуса, який перебуває в обласній університетській лікарні, покращився, каже лікар-анестезіолог Степан Водарський. За його словами, пацієнта переведуть з реанімації у профільне відділення. Ще одна пасажирка автобуса залишається у реанімації Тернопільської лікарні швидкої допомоги. І прооперованого водія легкового автомобіля сьогодні перевезли із реанімації у відділення екстреної медичної допомоги цього лікувального закладу. Більше про стан травмованих у вчорашній ДТП сьогодні дізнавалася Анжела Шова. Це відділення екстреної медичної допомоги Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Сюди перевели прооперованого учора 23-річного водія легкового автомобіля. Жалко за близьких, ні, там якихось, бо це погодні умови, це більше не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то, що тіло зростеться, надіємося. Ми всі вибачаємося за тих людей, що потерпіли. Всі. І шкода мені моєї дитини. Лікар-травматолог лікарні Андрій Козовик каже, стан хворого середньої важкості. Вчора було проведено оперативні втручання. Це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча. Тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів, а також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів кісток кисті. За словами медичної директорки цього лікувального закладу Світлани Вус, пасажирка автобуса, яку вчора госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, у відділенні реанімації. Її вчора ввечері прооперували, застабілізували хребет. На даний час вона потребує ще інтенсивної терапії, тому ще перебуває в реанімації. Стан її стабільний, але ще важкий. Аварія сталася вчора близько 13-ї години між селами Чистилів і Великий Глибочок. Легковий автомобіль зіткнувся з рейсовим автобусом. За версією поліції, водій легковика обганяв вантажівку, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автобусом, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть». Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Цього року за участю громадського транспорту на Тернопільщині сталося 46 дорожньо-транспортних пригод. У 9 випадках 3 особи загинули, 20 травмувалися, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Народний депутат від Тернопільщини Ігор Васильєв з фракції «Слуга народу» очолить тимчасову слідчу комісію із контролю за розслідуваннями нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів у 2017-18 роках. За це сьогодні проголосували 347 народних депутатів, не голосували 32. Голосували за депутати від Тернопільщини Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуга народу», Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та Микола Люшнік з депутатської групи «До Віра» теж проголосували за створення комісії. Андрія Богданця із фракції «Слуга народу» на голосуванні не було. Це парламентський контроль над розслідуваннями. Ми повинні подивитися, чи все зроблено було правоохоронцями, прокуратурою, для того, щоб знайти замовників вбивств і нападів на громадських активістів. Колеги мої по парламенту мені запропонували і сьогодні проголосувала Верховна Рада, я голова комісії. Це не нова комісія, комісія працювала в минулому скликанні парламенту. Просто по законодавству у нас тимчасові слідчі комісії, вони працюють рік у парламенті. Після того треба створювати знову. Тобто в нас новий парламент і тимчасова слідча комісія вибрана. Тепер нових членів, так як новий парламент, і тому і нові члени комісії.
комісії. В середу, я думаю, що буде перше засідання, на якому ми виберемо секретаря комісії. Ми повинні зараз зробити там відповідні запити на контролюючі і на правоохоронні органи. Ми хочемо переглянути звіт про пророблену роботу минулої комісії, на чому вони зупинились, нам треба проаналізувати. Минула комісія працювала по областях, тобто робила виїзні засідання там самих таких гучних, там в Херсоні, таких Катерина Генбуна працювала, там в Харкові там теж зухвалий напад на активістів був. Я запропоную не відхилятись від цього, тому що треба виїжджати на місця, треба спілкуватися з людьми, які безпосередньо активісти, які там живуть. Нагадаю, 6 грудня на сесії Тернопільської міськради депутати звернулися до Верховної Ради та президента з проханням створити цю комісію. Звернення про це ініціював депутат від фракції «Самопоміч» Юрій Штопко. Зачитав його депутат міськради від фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати. Нагадаю, напад на громадську діячку з Херсона стався 31 липня 2018 року. Невідомий облив Катерину кислотою, коли вона йшла на роботу. Після тримісячного лікування 4 листопада 2018 Катерина померла. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.